Нове відкриття британських учених. Зоологи виявили, що малайські ведмеді здатні відтворювати міміку одне одного. Це незвичайне вміння, притаманне лише кільком видам на землі. Чим важливе відкриття, дивімося далі. Ось така нібито звичайна гра малайських ведмедів змусила вчених із британського Портсмауса дійти неочікуваних висновків. Вивчаючи поведінку 22 клишоногих у малазійському заповіднику, дослідники переконалися, що ті вміють імітувати вираз обличчя одне одного, як і люди. Ми визначили, що малазійські ведмеді вміють перекривляти одне одного, дуже швидко переймаючи міміку. Коли один із ведмедів, приміром, показує якусь гримасу під час гри, інший реагує так само. Ведмеді можуть, зокрема, рухати носом та морщити обличчя. Утім, таке трапляється лише тоді, коли вони в компанії. Наодинці тварини майже ніколи не роблять гримас. Отже, таке імітування можна вважати одним із видів спілкування. Така просунута комунікація неабияк здивувала вчених, адже малайські ведмеді полюбляють самотність. Ми не можемо стверджувати, що ведмеді здатні відчувати емоції одне одного, але ми можемо сказати, що деякі елементи емпатії, однієї з ключових здатностей людини, десь глибоко закладені і в савцях, і, зокрема, в малайських ведмедях. Ми віримо, що це не просто пересічне вміння, яке можна виявити в різних савців. Та дуже важливо досліджувати дедалі більше тваринних приматів, щоб з'ясувати, чи є в них ознаки такої складної поведінки. Донині вважали, що мімікою такого рівня володіють лише горили та люди. Щось примітивніше притаманне орангутанам, двом видам мавп та домашнім собакам. Але малайські ведмеді з ними ніяк не споріднені, тож виявити таку здатність у них для вчених стало великою несподіванкою. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер».